треба, що їх треба удаляти. Пустих. А крім того, там вже були завалених, було. Два завалених, а чотири ми. Коли приїхали, і звідки. Файно, то весь час дітьми дуже файно. Так. Весь час пов'язку чи? Коли ви приїдете? Ой, я зараз там один позвонив і приїхав. Молодий такий, молодий був. Тож народ положив так, але в принципі того не вистачить. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки віки. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий посвяти істину немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і навіки віки. Амінь. З духом праведних померлих, душу раба Твого спасе, упокой. І збережи його в блаженні житті у Тебе, чоловіко любче. Слово і місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душу раба Твого, душу раба Твого, упокой. І нині був всіх час, і навіки вічні. Амінь. Єдина чиста, непорочна я діво, що Бога без сім мене породила, молись, щоб спаслася душа його. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, Параскеве, Романа, і що проститися їм всякому прогрішенню вольному і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Оселив душу його, де праведні споживаю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, царства небесного, відпущення гріхів його, у Христа безсмертного царя і Бога нашого просім. Подай, Господи, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, Ти смертю, смерть подолав, диявола знищив, життя світу Твоєму дарував.
сам Господи, упокій душу усопшого раба Твого Богдана Ігоря у місці світлі, у місці квітучі, у місті спокійні, звідки втекла болісні печалі зітхання, всяке прогрішення, вчинене ним, словом, тілом, думкою, як благий чоловіку любить Бог прости, бо нема людини, що жила б і не зрішила. Ти бо один без гріха, правда Твоя правда навіки, слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій усопша раба Твого, Христе Боже наш. І Тобі славу воссилаєм з беззначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворя Твоїм Духом, нині по все час і навіки віки. Амінь. Премудрість. Чесніше від херовимів і незрівняно славніше від серафимів, що без одніння Богослова породила. Що Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині по всіх час і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що живими подай, Господи, завжди згадуй усі своєму Богдану Ігорю і сотворимо вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная Кожна людина після себе залишає певний слід і певну пам'ять в людських серцях. Хтось залишає пам'ять у дітях, хтось залишає пам'ять в якихось ділах. Хтось, можливо, може хіба втішатися пам'яттю в якихось архівах, в метрикальних. Богдан Ігор Антонич має цю пам'ять всеохопну. Вона у ньому є і у літературних творах, поезіях, вона по ньому є і у наших серцях, вона є у літописі нашого українського народу, бо він є видатним діячем. Але так важливо, що є ще й та пам'ять молитовна. Дуже важливо, бо власне ця пам'ять молитовна допомагає також і йому мати своє місце не тільки в літературі, але також і у Божих горніх оселях. Наш геній Шевченко дуже гарно сказав, звичайно, що хотів, певно, що і за ним молилися, але каже, байдуже мені, чи буде молитися, чи ні, але хотів би, щоб колись мене в сім'ї вольній новій пом'янули не злим таким словом. Ми віримо, що колись ми пом'янемо Богдана Ігоря Антонича в державі спокійній, могутній, мирній, в мирні часи. І справді це буде трошки вже інакше поминання. Дай Боже, щоб саме такі поминання були в дуже швидкому майбутньому. А зараз молимося ще за упокій його душі, прощення його провин. Отче наш, що єси на небесі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Благородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословені підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословені підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Наш український, лемківський поет Богдан Ігор Антонович. В розквіті сил він пішов в 37 році від нас, залишаючи за собою великий спадок, який довгий час і тодішня влада, майже польська, і потім радянська, не признавали його як поета. Тепер він переведений на багато мов світу. Його поезією закохуються люди, і ми повинні це пам'ятати, що Антонич, значить, став один ряд з великими письменниками, поетами світу. І хочу сказати, 5 років минає і музею, який створили, значить, та нас виходять представники музею. І цей маленький колектив, я вам кажу, що ми от там вчора побули, побачили, він дуже багато вклав для уковічення його, його як особистість, як поета, тому що приїхали люди багатьох з Одеси, одесити, і заходять, як він виступав, і каже, ви знаєте, ми одесити Пушкіна, а тепер і Антонича згадуємо рядом, так сказав одесит, тому що це є велика постать, і ми повинні пам'ятати його. І, ну, ви знаєте, що ми допомагаємо, ми усіх запрошуємо прийти, тому що пам'ять, ми повинні пам'ятати, що українець Лемко жив і буде жити в наших серцях. Оті вандали, які то пам'ятник, це вже другий. Був пам'ятник був бронзовий, але вандали, значить, розграбили його, зняли. Я думаю, що історія цього більше не повториться, ми будемо зараз пам'ятати. Дякую. Ну все, чи так можна йти? Чи може хтось хоче сказати? Ну, ми будемо займати. Будь ласка. Хочу нагадати, щоб ви були високого росту, то, щоб вас побачили. Так, я високого росту. Хочу нагадати один рядочок з творчості Богдана Ігоря Антоновича. Сідаймо в човен, поїдемо в подорож навколо наших сердець. Може, відкриємо нову незнану землю. То, направду, так є, коли читати поезію Антонича. Кожен щось для себе відкриє. І пан Степан вже сьогодні говорив, у нас відбуваються вже від вчорашнього дня урочистості з дня народження, 105-ї річниці з дня народження Антонича і 5-ї річниці з дня створення музею Богдана Ігоря Антоновича. Запрошуємо завтра. Найбільше урочистості буду казати, бо буде святкова програма, буде посвячення алеї скульптур за творчістю Антонича. Запрошуємо завтра до нас гості. Початок всієї урочистості о 13-й годині. Дякую. Я дякую тоді всім, що пам'ятаємо, що ми тут є. Я би хотів, щоб просто ми були разом.